Україна буде жити, допоки є вірні її захисники і футбол. Напівзруйнований спортзал, що в Мар'їнці, став осередком футбольного протистояння. Туди, на передову, завітали зірки українського футболу. Зіграли вони з військовими Збройних сил України та Держприкордонслужби. Наших захисників потішили своїм візитом Артем Федецький, Андрій Тлумак та зірка львівського футболу Михайло Кополовець. Футболісти провели символічний матч для підняття бойового духу на передовій. Більше ексклюзивних кадрів з поєдинку ви зможете побачити зовсім скоро у проєкті «Західний кордон» на телеканалі «Правда тут. Львів».